А будь ласка, прокоментуйте нам подію. З Богом, ідіть туди за ворота, ідіть. А вам не доходить, ні? А що ви хочете прокоментувати? Скандал у Києво-Печерській лаврі, де ченці атакували знімальну групу телеканалу «Магнолія ТВ». Журналісти приїхали висвітлювати пожежу, яка сталася на території комплексу. Це не сподобалося намістнику лаври митрополиту Павлу, який не раз опинявся в центрі багатьох скандалів. Знімальна група стверджує, що саме після вказівки Павла один із ченців силоміць відібрав телефон у журналіста. Той намагався повернути гаджет, але митрополит розпорядився не віддавати телефон, ну і ще й наказав провчити журналіста. Ні, пішли, я тебе. По голові ви що робите? Чому ви призиваєте? Телефон врешті повернули, але питання, як кажуть, лишилися. Хоча чому дивуватися? Ну, не любить Павло журналістів, які не раз демонстрували любов намісника лаври до красивого життя. Ну і це не всі зашквари тижня. Найяскравіші Валерія Черненко зібрала у нашій рубриці. Його називали майбутнім прем'єр-міністром, відколи головний податківець країни Олексій Любченко переїхав на нову роботу. Сюди, в будинок уряду, та ще й на подвійну посаду першого віце-прем'єра та міністра економіки. Та, як виявилося, від фаворита до аутсайдера – один крок. Цього тижня перший віце-прем'єр-міністр несподівано написав заяву про відставку. За інформацією ЗМІ, начебто через конфлікт з Денисом Шмигалем. Амбіціям першої та другої людини в Кабміні виявилося тісно в одному уряді. Але найцікавіше було попереду. 2 листопада Любченко пакує речі. А вже наступного дня його самого ледь не запакували. Принаймні, таке склалося враження, коли в будинок колишнього першого віце-прем'єра з обшуком нагрянула Служба безпеки України у повному екіпіруванні. Як пізніше з'ясувалося, в цей час подібні обшуки відбувалися по всій країні, зокрема в Державній податковій службі. СБУ та НАБУ розслідують справу про кришування податківцями корупційних схем. Мати Михаїла Саакашвілі звернулась до президента України. Жінка просить допомогти звільнити її сина, який другий місяць голодує у тюремній в'язниці. Юлія Ласанія записала відеозвернення до Володимира Зеленського. У ньому мама колишнього президента Грузії просить врятувати її сина, організувавши його екстрадицію до України. Очевидно, зробити це буде непросто. З огляду на позицію грузинської влади. Цього тижня президентка Грузії Саломе Зурабішвілі знову підкреслила, що не скористається своїми повноваженнями і не помилує Михаїла Саакашвілі, оскільки, на її думку, той не відповідає критеріям політичного в'язня. Цього тижня у ЗМІ з'явилася інформація, що поліція затримала Іллю Киву, скандального депутата з ОПЗЖ, проти якого прокуратура відкрила кримінальне провадження за державну зраду. Хмизом для багаття чуток стали ось ці кадри. Купа поліцейських автівок оточила кортеж Киви на столичному шосе у Києві. Ось тільки не для того, щоб одягнути кайданки на парламентаря. Депутатський кубик та машину супроводу зупинили через порушення правил дорожнього руху. Причому для цього копам довелося влаштувати погоню, бо залізні коні депутата Киви мчали з вітерцем. І вимогу поліції зупинитися спершу проігнорували. На місце була викликана слідчо-оперативна група, оскільки державний номер однієї з автівок депутата не співпадав з документами на цю машину. Сам Кива назвав дії поліції провокацією. Висока культура парламентських стосунків. Цього тижня перед усім світом знову зганьбилася Верховна Рада. Очевидно, в українській політиці немає червоних ліній, які б наші обранці не готові були перескочити. Верховна Рада розглядала питання про призначення міністра оборони. На виступ записалася депутатка від Європейської солідарності Ірина Фріз. Крайній виступ – Фріз Ірина Васильівна, фракція політичної партії «Європейська солідарність». Але своє слово вона передала позафракційному Гео Леросу. Той вийшов на трибуну і почав критикувати владу, звертаючись до президента України, який в цей час знаходився у залі. Спікер закликав Лероса висловлюватися по темі. Той не відреагував.
виступав. Тому Стефанчук наказав вимкнути депутату мікрофон. Лерос якийсь час щось вигукував, після чого показав середній палець в бік президента та голови його офісу Андрія Ярмака. Такі дії викликали обурення у фракції «Слуга народу», представники якої звернулися до регламентного комітету з вимогою покарати Лероса за публічні образи і непристойні жести на адресу президента України. За непристойні жести Леросу світить тимчасовий парламентський бан. Принаймні, так покарали «Слугу народу» Галину Третьякову. В п'ятницю її відсторонили від участі у 5 пленарних засіданнях. За скандальні слова на адресу покійного депутата Полякова, після смерті якого Третьякова написала в партійному чаті «одним ворогом менше».